Помолилися за полеглих побратимів. До 33-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану на панахиду біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям зібралося понад 100 людей. Серед них – ветерани афганської війни, родини загиблих та члени всеукраїнської громадської організації «Ніхто, крім нас». До вшанування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів приєдналась і наша знімальна група. Ветерани афганської війни разом з родинами почали збиратися біля Києво-Печерської лаври ще за годину до початку поминальної панахиди. Їхня дружба триває вже 33 роки, і щороку у лютому кожен, хто може, приїздить, щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів. Сьогодні 33-та річниця з дня виводу військ з Республіки Афганістан. 33 роки назад воєнний контингент був виведений з цієї території, була прекращена війна. Ну, для нас вона, так сказати, до сих пор в пам'яті так і є. Тому ми збираємося, чтимо, пам'ятаємо наших павших друзів. В Афганістані воювало 160 тисяч українців, з них 3 тисячі загинуло. Ветеран Олександр Пальчик був сапером з 1985 по 1986 рік. Каже, його батальйон втратив дуже багато бійців. Багато наших полягло хлопців. У нас була спеціальність дуже відповідальна, ми відповідали за всіх, йшли першими, і у нас дуже багато було потерь. Так що приходиться приходити і пам'ятати про наших хлопців, які залишилися у 20 років. Юрія Саменка побратими називають сапером. З Афганістану він повернувся з нагородами, зокрема медаллю за відвагу. За його словами, в афганських горах слабкі не витримують. Для мене от кожен парень, кожен мужчина, которому вже за 50, вони всі легенда, тому що, ну, ви розумієте, хтось стріляв, хтось патрони підносив, хтось кушать варив. У кожного свій характер, у кожного свій темперамент. І за час служби хтось десь як-то знайшов себе і був класним. Понимаете, вот он был виртуозом, он был настоящим воином. Понад 4,5 тисячі українців повернулися з Афганістану з інвалідністю. З кінця 80-х багато колишніх військових загинули через бойові поранення, хвороби та самогубства, адже більшість з них потребували тривалої психологічної реабілітації так званого афганського синдрому. Ті, хто воювали вже при Совєтському Союзі в Афганістані, це особливі люди, бо це перша така війна, коли взяли молоде покоління, 18-літніх, і бросили в дуже жорстоке місце, де дуже жорстокі відношення, де війна ніколи не закінчувалась. І це особе покоління, яке було воспитане на особі війні. У радянські часи про афганців намагалися не говорити вголос. Навіть публічні похорони були заборонені. Системи реабілітації людей з посттравматичним синдромом також не існували. Тож досить довго для тих, хто повернувся з афганських гір, єдиними ліками та підтримкою була міцна дружба побратимів. Анна Мельниченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».